Прогноз погоди на четвер, 1 грудня. Схід сонця – 7 година 15 хвилин. Захід – 16 година 6 хвилин. Місяць у стрільці, козерозі, 3-я місячна доба. За народним календарем, 1-го дня зими вшановується пам'ять святих Платона і Романа. У народі цей день називали «зимовказівником», оскільки погода цього дня визначає погоду всієї зими. Якщо зранку тепло, відлига буде на початку зими. Холодно і хурделиться опівдні, такою буде середині зими. А якщо під вечір завиє, закрутить заметіль, то піде зима від нас неохоче. А ось якою буде погода 1 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 грудня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 46%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуса, а в день – плюс 1 градус. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 5 – 0, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 0-4 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди.